Виїжджають, хай вони подивляться, я не знаю, хто виїжджає. Ми зараз це питання обговорюємо. Я бачу нецільове використання бюджетних коштів, халатне відношення до бюджетних коштів раз, і ставлення за виконання будівельних робіт халатне два. Оце те, що я бачу. Тому мене цікавить, як голову комісії, нашу комісію, мене цікавить два питання. І ми хочемо отримати дві відповіді. На якій підставі ви сьогодні виконуєте ці будівельні роботи? Якщо так, да, питань до вас немає. І друге, куди ділися гроші, які були заплачені компанії мостопроєкту. Крім того.